я сел на машинное отделение Ульяновска. Плюс. Я і екіпаж мого судна дуже раді, що завантажились та нарешті повертаємось додому. Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним. Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого. Сподіваюся, що за 5-6 днів ми дістанемось порту призначення. Я знаходжуся в Одеському порту. За моєю спиною корабель «Аразоні», який є першим судном, що з 24 лютого 2022 року вийшло з цього порту. Відправка цього українського зерна має велике гуманітарне значення. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй висловлює подяку урядам Туреччини, України за підтримку цієї ініціативи.